Отже, рухаємося далі і готові представити гостей нашої студії, бібліотекаря Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Світлану Пономаренко та Олександра Ромашова, бібліотекаря першої категорії Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Доброго ранку вам. Дякуємо, що ви разом з нами. Отже, стосовно анонсу того, що буде відбуватися вже цього тижня, і я так розумію, не лише цього тижня. Так, щорічно в Україні навесні в останній тиждень березня в Україні проходить всеукраїнський тиждень дитячої та юнацької книги. І ми, Центральна міська бібліотека імені Марка Лукача Кропивницького, із задоволенням приєднуємося до цього тижня. І з 21 по 26 березня в нашій бібліотеці пройде такий комплекс масових заходів для дітей, для юнацтва, саме для цієї категорії. Ми підготували таку низку цікавих заходів, і наша мета – ознайомити юнацтво з найкращими зразками світової літератури та залучити їх до читання. Отже, стосовно взагалі всіх заходів, оскільки вже сьогодні 21, вже сьогодні старт, можемо вже, я так розумію, розпочати із сьогоднішнього дня, адже так, сьогодні вже на читачів вашої бібліотеки чекає деякі сюрпризи. Що сьогодні буде? Так як ми вже зазначили, розпочався тиждень вже сьогодні, і в бібліотеці, в стінах нашої бібліотеки пройде перший захід. Це буде день інформації, книжковий всесвіт, літературні смаколики для дітей та юнацтва. Що підрозуміває під собою цей захід? Це книжкові перегляди, книжкові виставки, масові заходи та просто бібліорозваги. Тобто, по суті, книжковий ярмарок такий. Так, дуже насичений. От перший захід, наприклад, «Нумо до пригод з дівчинкою Лолою» ми підготували спеціально для Миколаївського центру соціально-психологічної підтримки дітей та підлітків, до якого ми сьогодні завітаємо з дружнім візитом. Також наразі сьогодні нас чекає такий захід, як літературний диліжанс «Подорож в країну німецьких казок». Ми підготували його для школи, спеціалізованої школи-інтернату номер 3. Ось так насичено пройде перший день. Найголовніше, що знову ж таки долучаються до вас ваші друзі, з якими ви весь час співпрацюєте. Ну і звичайно, що аудиторія є. Ви вже конкретно працюєте на певну групу дітей, і тим самим вже розумієте, що їм потрібно і про що їм варто порозказати. Стосовно ще, я дивлюся, одного є заходу, бачу вже афішку. У середу у нас в бібліотеці пройде такий цікавий та креативний оригінальний захід – це книжковий квест «Крокуючи магічними стежками». Квест – це гра, яка розрахована на підлітків 14-18 років, але, хочу зазначити, дорослі теж можуть приєднатися. Пропонуємо всіх бажаючих, можна записати за телефоном 24-40-41, нас вже записано навіть дорослі. Що в цьому квесті буде? Тобто команди поділяться, всі учасники поділяться на дві команди, на світлих та темних магів, і в стінах нашої бібліотеки будуть шукати магічну книгу заклинань. Завдання ми підібрали на ерудицію та кмітливість, і, звичайно, акцент робимо на книги. І питання, завдання будуть саме по книгах даної тематики. А квест буде в рамках бібліотеки, в стінах бібліотеки, чи в місті? Так, в стінах бібліотеки. В стінах бібліотеки. Отож, сьогодні будете, точніше, в середу будете дізнаватися всі захрома цієї бібліотеки, де що знайти, дізнаєтеся і побачите. А що далі? Рухаємось, тому що тепер вже бачу повний графік. Так, у нас повна афіша заходів, які проходимо на цьому тижні. І, звичайно, хотілося б зазначити, що в кінці тижня, тобто в неділю, 26 березня, звичайно, пройде зустріч із письменником, тому що це вже вважається традицією для нашої бібліотеки. Ми зустрінемося з миколаївською письменницею Ангеліною Кріхелі. Вона дуже часто відвідує нашу затишну бібліотеку, тобто проходять її презентації книг. Вона зустрічається з поціновувачами своєї творчості, читачами, дітьми, батьками, котрі вже давно цінують її письменницьку діяльність. І оскільки наша бібліотека постійно проводить комплексні заходи, такі як фестиваль плакатів, виставки малюнків наших читачів, тому ми також з радістю підготували за творчістю Ангеліною Кріхелі, за книжкою «Як котеня правду шукала», такий також масштабний захід, як виставка дитячих малюнків. І в стінах нашої бібліотеки, саме на абонементі для юнацтва, розгорнулася ця виставка, де мали змогу всі бажаючі проголосувати за найкращу роботу. І ось письменниця наша пообіцяла, що для читачів будуть приємні сюрпризи на зустрічі, пройде нагородження 26 березня. Подарунки люблять всі. Подарунки люблять всі. Пройде нагородження 26 березня о 12:00, тому запрошуємо всіх бажаючих. До речі, стосовно цих малюнків, взагалі книжки Ангеліни Кріхелі так побудовані, що завжди вона звертається до читачів,
з проханням надсилати їй електронну адресу, відскановані, що сфотографовані ці малюнки. А це ваші читачі були, це ваша ініціатива, чи Крик Хелі також буде надавати і малюнки, які надходили їй? Це була наша ініціатива, ми разом з автором подумали, і ось, як ви правильно зазначили, що вона так завжди підходить креативно до своїх книжок, і ми вирішили організувати такий фестиваль малюнків. Угу. Малюнки надсилали всі бажаючі, приносили, надсилали всі бажаючі, всі молоді миколаївці могли намалювати, принести малюнок за даною книжкою. Угу. І ми організували таку виставку, і протягом березня всі бажаючі також могли проголосувати за малюнок, який найбільше сподобався. І 26 вже дізнаємося переможців. Так, так, дізнаємося переможців. А от родзинкою нашого тижня буде така лялькова вистава «Тілі Вілі унд Рудольф». Це підготували наші партнери, Миколаївський обласний центр німецької культури. І це казка про трьох поросяток, про трьох кмітливих поросяток. Вистава буде на німецькій мові. О, всі бажаючі також можуть приєднатись, хід вільний. Можна... Тож навіть якщо німецькою не володієте, то навчитеся завдяки цій казці. Так, я хочу сказати, що вистава буде дуже яскрава, дуже насичена, з піснями, з веселищами. І всіх запрошуємо і дітей, і дорослих поринути в чарівний світ казки і ще раз згадати про пригоди трьох кмітливих поросяток. Стосовно цього зрозуміло, 25-те, 26-те, ми вже сказали, а фінал підведення взагалі результатів тижня, коли буде відбуватися, і це, я так розумію, буде також іще одне свято. Дивлюся, це свято переможців конкурсу малюнків і підготовлений концерт. Що це за концерт? Не концерт, я ще хочу проанонсувати ще один захід. Оскільки любов до книги починається з сім'ї, то жіночий клуб «Очікувані диви», який діє на базі нашої бібліотеки, також кожного року приєднується до цього тижня, і ми влаштовуємо також таке невеличке свято у вихідні. Зберуться всі батьки, діти, юнацтво. І ми також поговоримо про книжку, про читання. І будуть запрошені і педагог, і психолог. І тема буде «Читаємо добрі книги всією сім'єю». І буду давати і поради батькам, і відповідати на питання дітей та юнацтва щодо книг, читання. Отож, як завжди, є можливість записатися завчасно? Чи можна вхід вільний приходити? Вхід вільний, буквально на всі заходи. Вхід вільний. Те, що ми сьогодні проанонсували, на що запрошуємо, можете приходити всією сім'єю, з друзями. Вхід вільний обов'язково для всіх. Ми запрошуємо. Телефонуйте 24-40-41, дізнавайтесь інформацію. І можете завітати на сайт нашої бібліотеці. Також ми є в соціальних мережах Facebook. Приходьте, дивіться наші анонси. Ми раді бачити всіх бажаючих. Отож, друзі, як ви зрозуміли, з 21 по 26 є можливість піти із своїми дітлахами, провести гарний час, найголовніше безкоштовно та цікаво і з користю для себе. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, проанонсували заходи, які будуть відбуватися цього тижня. Нагадую, що сьогодні спілкувалися із бібліотекарем Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Світланою Пономаренко та Олександром Ромашовим, бібліотекарем першої категорії Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.